Владислав Михайлюк – артист Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок». Головний творчий здобуток на сьогодні – роль Кірубіно у виставі для дорослих «Фігаро». Олена Антонова – керівник літературно-драматургічної частиною театру. Є автором таких п'єс, як «Коти Горошко», «Воттє і Баба Яга», «Ельні черевички» та багатьох новорічних інтермедій. Ми раді вітати вас у нашій ранковій студії. Доброго ранку! Вітаємо вас! Доброго дня! А насамперед нашим глядачам, що сьогодні поговоримо про ваші гастролі, про фестиваль, де ви брали участь, а також поділимось, що ж готує новий театральний сезон. Тож давайте розпочнемо перше це з вражень. Ми вже казали глядачам, що ви тільки що повернулися з фестивалю і у вас є безліч емоцій. Насправді так, сезон театральний ще не відкрито, традиційно ми відкриваємо сезон у перші вихідні жовтня, але вже ми встигли взяти участь у двох фестивалях, це міжнародний фестиваль у Литві, місто Панівежис, вистава «Щуча», і зараз наші актори знаходяться на фестивалі всеукраїнському у місті Кропивницький з виставою «Волшебні сни». Ми з Владиславом щойно повернулися з Литви, фестиваль міжнародний, тому справді вражень дуже багато. З країн, які, окрім України, брали участь у фестивалі, це і Литва, і Латвія, Німеччина, Польща, Болгарія. Тому, звісно, фестиваль – це не лише, коли ми показуємо своє мистецтво, це спілкування, це обмін досвідом, вже не кажучи про те, що ці краєвиди, ті красоти, які ми побачили протягом нашої подорожі. Щодо обміну досвідом та спілкування, що нового, можливо, отримали від колег, а що нового їм змогли надати? Ну, я це можу сказати я, що це мій перший міжнародний фестиваль. Я в театрі недавно, год і 4 місяці, і я вже доволен, що перший фестиваль – це всеукраїнський, другий – міжнародний. І найголовніше, що це теплий прийом наших колег, як рідних і близьких. Самое главное – это то, что мы могли обменяться опытом, да, то, что вы сказали. Мы, хотя говорим на разных языках, но мы друг друга понимаем. Также я владею английским языком, поэтому немножко могли обменяться опытом, потому что в разных странах по-своему построен сюжет спектакля, как-то форма спектакля, поэтому это очень интересно. Что-то они для себя взяли, что-то мы для себя взяли, поэтому это прекрасно. Ну так, звісно, актори підгледіли за якимись там системами ляльки, як працюють з інших країн актори. Нам дуже цікаво було дивитися театр тіней, так, з Німеччини. Моновистава Польщі, де один актор працює, але дуже багато героїв, персонажів і лялечка планшетна. Ну, я так гадаю, що актори дуже багато для себе і підгледіли, і поділилися своїм досвідом, бо в нас якраз була вистава інтерактивна. І незважаючи на те, що у нас мова українська, ми працювали українською, то литовський глядач нас зрозумів, ми майже не прибирали інтерактив, спілкування з глядачами, вони розуміли, вони посміхались, відповідали. Нічого собі! І таке мистецтво лялькою, воно дало такий позитив, і ми дуже задоволені. Я думаю, що це високе мистецтво, мабуть, акторів, які змогли досягти рівня спілкування і розуміння з литовським глядачем. Звісно. Українською мовою. Ми і взяли цю виставу «Щуча», тому що це вистава, де проявляється акторська індивідуальність. Це чисто актор. Акторська вистава, ну, звісно, в рамках задач режисера, мізансцен, але актор має право на таку імпровізацію, індивідуальність свою проявити в цій виставі. Знову ж таки, інтерактив з глядачами, тому ось показати акторську майстерність ми мали саме в цій виставі. Я хочу нагадати нашим глядачам, що наші гості прийшли не з пустими ручками, вони прийшли із подаруночками. У вас є можливість просто зараз, зателефонувавши за номерами, які ви побачите на своїх телеекранах, отримати два квиточки до Миколаївського обласного театру «Ляльок». Поділіться, будь ласка, на відкриття сезону, я бачу. Так, 6 жовтня ми відкриваємо 48-й театральний сезон. На свято відкриття театрального сезону ми розпочинаємо о 10:30 на вулиці свято «Дійство театральне», тому чекаємо на відкриття сезону глядачів. Друзі, ми будемо чекати і на дзвіночки, а також у вас буде можливість отримати подаруночок, написавши нам у наших соцмережах у Фейсбуці. Вже після ефіру з'явиться повідомлення, з'явиться запис на нашій сторінці у Фейсбуці. І ви зможете перший, хто залишить коментар, тож слідкуйте, як тільки з'явиться цей запис, отримати одне ж запрошення. Інше запрошення отримає той, хто зателефонує до студії. Ось так.
А ми продовжуємо нашу розмову. Поговорили про те, що дійсно це обмін досвідом, це гарний досвід, участь у фестивалі. А ось щодо саме ваша роль? У вас це перший міжнародний фестиваль саме з цією командою. Розкажіть про вашу роль, як готувалися, можливо, трошки хвилювалися. Розказати іменно про цей спектакль, так? Так. Ну, изначально, когда я пришел в театр, это мой первый спектакль, в который меня вводили. Вот. Но достаточно было много разного репертуара, и поэтому не успели до конца ввестись в этот спектакль. А когда узнали об этом фестивале, что им интересен этот спектакль, меня окончательно ввели в этот спектакль. Я очень нервничал, переживал. Но достаточно дети, то есть мне помогли с этим справиться во время самого спектакля. То есть интерактив с детьми очень помогает. Вот. Также на фестивале мы переживали, понятно, перед началом. Но когда мы вышли и поздоровались на литовском, то есть мы с актрисой подготовились. Ага, у вас свой козырь у рукав не был. Так, мы подготовились и перед спектаклем на литовском «Лабас ритас», «Доброе утро». Вот. И дети отреагировали, очень обрадовались. Поэтому и пошел общий такой интерактив. И ты думаешь, это все же наши рідні, дарма, що потім українською, але рідні. Щодо того, що у вас відкривається новий сезон. Я так розумію, у вас досить щільний такий фестивальний графік, ви постійно берете участь у різноманітних заходах, але миколаївського глядача все ж таки не лишаєте. І у вас є також, що показати нашому глядачу. Зараз у нас відбуваються репетиції та підготовка до свята відкриття. Ми готуємо святкове дійство театральне на саме 6-7 жовтня на свято відкриття сезону і прем'єрна нова вистава. Але ми, нехай це буде таємницею, чекаємо всіх 6-го і буде сюрприз для наших глядачів. Угу. Але я хочу сказати, що завтра, 22 вересня, ми чекаємо на всіх миколаївців з нагоди свята Дня області. Ми будемо працювати на вулиці Соборній біля універмагу. 3 години з 12 до 15 будуть проходити наші ігрові програми, наші вистави казкові. Чекаємо на вас. І вже сезон ще не відкрито, але будемо вже зустрічатись. Нічого собі, слухайте, ну це досить цікаво, тому що дійсно День області – це таке масштабне дійство, чимало усіх закладів культурних у нашому місті до нього долучаються. І ось дуже приємно, що ви не залишили дітлахів, тому що у них також тепер буде можливість отримати свій заряд позитиву та бадьорості. Просто сумували, ми за глядачами, і вони вже за нами сумують, бо вже йдуть і дзвіночки до театру, і на сторінки Фейсбуку вже запитують, коли ж ви відкриваєте сезон. Справді, ми серпень-вересень не працювали на стаціонарі, то вже сумують і глядачі, і ми, тому сподіваємось на зустрічі завтра з вами. А ось, можливо, розкажете, що готуєте, ну, хоча б трошки привідкриєте завісу? Саме на відкриття? Саме на завтра. На завтра, так, у нас будуть дві ігрові програми і дві казкові вистави «Хитрий урок» та «Красна шапочка» в стилі джаз. Червона шапочка у стилі джаз. Це вже щось таке цікаве. Ну, давайте детальніше. Давайте. Музична така яскрава сучасна вистава. Дуже багато танців. Актори з живим планом працюють. Інтерактив з глядачами, знову ж таки. Ми і танцюємо, і співаємо. І все це ми знайомимося з джазовими композиціями різних років під час цієї вистави. Нічого ми будемо собі. І співати, і танцювати з 12 до 15 завтра. Владислава, я думаю, що ви зараз стали героєм для наших маленьких глядачів, тому що завжди актори, відомі особистості для кожного є кумирами. Ви зараз кумир для наших маленьких миколаївців. Завтра вони зможуть з вами поспілкуватися? Я так гадаю, що так зможуть. Що ви готуєте? Яка у вас буде завтра роль? Завтра ми готуємо, так як наголосили, ігрову програму. І я буду приймати участь у ігровій програмі. Ну це буде казкові герої, тому не будемо знову ж таки секрети відкривати. Так. Владислав Інтрига. Буде да, у гримі, у костюмі, тому... Тому тепер всі також... Не, навіть рідна мама не впізнає. Ми сподіваємося, що перевтілення відбудеться, тому
з казковими героями Владислава познайомляться. Ага, я думаю, що потім вже на сторінках у Фейсбуці, соцмережах зможемо дізнатися, чи вгадали маленькі глядачі, чи не вгадали. Що ж, 8:58 на нашому студійному годиннику, я пропоную підсумувати трошки все, що ми сказали, нагадати завтра, о котрій і де вони можуть з вами зустрітися, а також про відкриття сезону. Завтра з 12 до 15 години на вулиці Соборній біля універмагу. Дві вистави та дві ігрові програми Миколаївський академічний театр «Ляльок» з нагоди свята Дня області. 6-7 жовтня об 11 відкриваємо новий 48-й театральний сезон. Прем'єрна нова вистава, таємниця поки що яка, але свято театральне дійство перед початком. Чекаємо на миколаївців. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякуємо за те, що робите життя нашої малечі яскравішим. Та й не тільки малечі, ви робите життя усіх миколаївців дійсно яскравим, дійсно гарним. Я нагадую вам, друзі, що вже у соцмережах на вас чекають подаруночки. Перший, хто напише повідомлення до запису про квиточки, отримає це запрошення.